Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про музично-поетичний вечір «Лютий-51», який відбудеться у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка будинку архітекторів Яна Захарова-Куницька та поет Максим Бородін. Вітаю вас! Доброго дня, доброго дня, Тетяна. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, що це за вечір, як виникла ідея його проведення та який основний посил? Ну, дивіться, це реально музично-поетичний вечір. Це такий дуже сенсовий, щемливий захід. І питання у тому, що насправді це сольник. Це творчий вечір поета Максима Бородина, який для спільноти поетичної Дніпра є ім'ям, він багато чого важить, тим більше він майстер верлібру. Це такий дуже цікавий напрямок в поезії, про який не всі замислюються і не всі знають. Для мене свого часу поезія Макса була відкриттям і, власне, тим, що мене повернуло до моїх експериментів літературних. От, ну, реально так було. І вирішили ми цього лютого зробити такий захід напередодні весни, насправді, і назва у нього «Лютий-51». В ньому дещо зашифровано, але це ми трошки залишимо такою інтригою. А взагалі це назва про лютий, який для нас, для всіх, став з одного боку таким травматичним місяцем, тобто він закарбувався нам 24 лютого 2022 року, а з іншого боку, це місяць, в якому поєднано стільки емоцій різних, у тому числі, от як не дивно, перечуття весни. Так. Тому що лютий іноді буває більше весною, ніж березень. Так, так стається. Так буває. От. І вирішили зробити саме таку назву, і там буде 51 поезія. От. І здебільшого, звісно, це будуть поезії Максима Бородина, але якщо ви бачили вже афішу, я думаю, що ви її бачили, там ще багато таких імен різних. Це насправді ніки Інстаграма, тому що не тільки Макс буде читати свої вірші, але і друзі, поети також будуть читати його вірші під його музику, до речі, бо грати буде тобто на цьому заході. Так. Максим Бородин, і трошки своїх. Дякую. Що ви можете взагалі сказати про учасників заходу, їх творчість, і, зокрема, от про Максима? Чим зачепила саме його творчість? Ви знаєте, зачепила тим, що вона дуже буває завжди своєчасною. От у різних проявах, да? Тому що напрямків багато, це і лірика є, і є такі більш розмірковування, да, філософські, і є актуальні речі, ті, що стосуються того, що з нами відбувається зараз, і дуже багато було насправді написано за цей час. От. І для мене це відображення сьогодення, це відображення буття, чесно. Тобто теми актуальні, сучасні, піднімаються. Так. Дякую. Пане Максиме, як давно ви пишете? Згадайте, будь ласка, коли написали перший вірш, яким він був? Ну, пишу я давно. Завжди я багато читав різної літератури, ну, поезії в тому числі. Ну, перший вірш написав ще у 88-му році. Там в школі ще я навчався. Ну, якщо так. Так. Це було якесь завдання, чи просто от надихнулися? Ні, ну, надихнуло, чимось, да. Я читав книжки, угу. Я думав, що от як вони читають, пишуть і їх читають. Так. І от я теж так захотів, щоб мене чули і читали, да. Так. От з тих років скільки вже вдалося написати? Віршів? Так. А, ну, я дорахував, це 34567 цілих 0,2 вірша на сьогодні. 34 тисячі, ще раз. Я не вже... Так. 567,3. 576,3. Ну, угу. Ну, взагалі, вийшло 6 офіційних книжок з ISBN-ом, ну, якщо так. Угу. Ну, і були саме сам видав. Там от 2000-х ми тут в Дніпрі випускали і альманах з тих, такий був у нас.
І книжки там свої випускали тиражом там от 1 до 3 екземплярів. Ну, може і більше, там я вже не пам'ятаю. Ну, так. Чи важко взагалі друкуватись? Які виклики постають? Ну, якщо гроші є, то це не важко. За ваші гроші каприз. Яка тематика ваших віршів? Ну, це тематика... теж така жартівлива, як і ви, чи більш серйозно? От на які теми піднімаєте там? Ну, Яна сказала дуже добре, я навіть не знав, що таке є в моїх віршах. Ну, якщо серйозно, то ну, там є все. Там. Ну, в принципі, мені більш до вподоби лірика. Я більш таке, хоча там теж є якісь виклики на сьогодення, на якісь філософські вірші, якщо так можна сказати. Ну, мої роздуми з того, що відбувається, що відбувалося зі мною там, чи... Ну, основне те, що можна сказати, що це дуже суб'єктивні вірші, і це через мене, то, що я... Те, що ви проживаю, да, відчуваю, це в першу чергу це так. Пан Максиме, чим надихаєтесь? Чи буває творча криза? Та буває і творча криза, да, так. Ну, що робите цього. в цій миті? Ну, надихає все. Робота чи відсутність роботи. Керівництво надихає. Угу. Теж. Ну, те, що відбувається поряд там, з країною чи з світом, взагалі теж надихає. Да. Про війну є написані вірші? Так, да, є. Ну, от в прошлому році в київському видавництві «Каяла» вийшла моя книжка «Курс поводження з вибухонебезпечними предметами». Це якраз от, там вірші, які в ту книжку війшли, вони, я їх почав писати влітку 22-го року. Ну і до літа 23-го року вони такий блок цих віршів, там, ну, про те, що от відбувалося в Дніпрі взагалі. Ну там не документальні вірші, так. Але от... Те, що ви бачили, ну, да, те, що да, пережили да, разом да, з дніпрянами. Ну, так що є на сайтах, на... де можна замовити, да, курс поводження з вибухонебезпечними предметами. Ну, у віршах книжка. Це цікаво буде почитати, так? Не просто прозою, якусь інструкцію, а дійсно у віршах. Да. Які відгуки про свою поезію, творчість чули? Ну, різні. Про мої там якісь короткі, маленькі вірші, там, чи експериментальні, візуальні, кажуть, що а так, та я таких віршів за вечір 10 напишу. Ага. Да, да. Угу. Ну, хто... Цікавиться, хто розуміє, ті, да, там добрі якісь відгуки. Ну, от Яна, от я почув сьогодні відгук. Ну, приємно, скажіть. Нарешті. Так. Нарешті, да, почув добрий відгук. Розкажіть про свою нову книжку «Різниця поміж життям та смертю». Про що вона і де, як її можна прочитати? Ну, це книжка, вона ще не вийшла, вона виходить. В Києві є таке видавництво, антивидавництво. Це проєкт Івана Кулинського. Вони, ну, кілька років вже, вони випускають сучасну українську поезію такими невеличкими тиражами. Там Дар'я Зоряна, харківська поетеса, вийшла, ну, і такі там інші вірші. І це з 7-го... лютого по 7 березня видавництвом там заявлено передпродаж. Передпродаж, да. Тобто ми ще не знаємо, який буде тираж, тому що це видавництво маленьких тиражів, і можна замовити, і потім десь, наверное, до кінця березня чи на початку квітня вже тираж буде паперовий. Да. Що спонукало вас до створення, які туди вірші увійшли? Ну, ця книжка якраз тут експериментальні вірші, візуальна поезія, чи якісь там експерименти з мовою, з якимось там подачею вірша на аркуші. Ну, там вірші різних років. Там і до війни, там 10 років тому. Ну, я їх переробив під книжку. Але там багато віршів і візуальних, в тому числі, от 23-го року, 22-го року. Ну, там експериментальні поезії, експериментальна візуальна поезія, ну, так ще
І в тому видавництві мені сподобалось, що вони роблять, як вони роблять, і я з ними там от співробітничаю, там співпрацюю, да. Так. Десь її в електронному вигляді, можливо, можна вже ознайомитись, прочитати. Да, ця книжка є вже на Amazon.com, от та «Різниця поміж життям та смертю». Видавництво виклало там, ну, а в паперовому чекаємо, який буде тираж, і чекаємо передпродажу і квітня, березня. Хочу, да, я зробити презентацію в Дніпрі, тому що я дивлюся по тому, хто замовляв, багато з Дніпра. Так. Нам тут знайомі, в першу чергу. Шанувальники вашої творчості, звісно, є тут. Так, так. Так. Її назва «Різниця поміж життям та смертю». Чи будете декламувати на цьому музично-поетичному вечорі, який сьогодні анонсуємо, щось із цієї книги? Ну, з цієї книжки там важко щось декламувати. Там, в першу чергу, це вірші, які потрібно роздивлятися, може би, там, лякатися від того, що ти бачиш там таке. А з тої книжки, яка в прошлому році, то, ну, там будуть вірші однозначно, то курс поводження з вибухонебезпечними предметами. Там якраз верлібри, які я читав вже на якихось заходах і буду читати. Тобто, а це потрібно, цю книжку потрібно роздивлятися. Тобто вона ілюстрована, да. Так? Що? Ну, візуальна поезія, це так. В першу чергу, це те, що от, ну, візуальний ряд, він доповнює те, що там... Там, до речі, слова, ілюструвати, букви. Може, теж хтось вам допомагав із Дніпрян? Чи... Ні. Це те, що я так. Написав, то, що я намалював за допомогою там, букв, слов там, ну, і таке інше. Пане Максиме, не можу не спитати, що робите, коли губите риму? От буваєш таке, що не кладеться якась там, якийсь рядочок на риму? Так, можливо, я хтось із поетів так нас чує. Верлібр. В мене немає рими. Рими. Так, немає. Да. Ага. Верлібр – це ж вірші, які без рими. Але там все рівно потрібен якийсь внутрішній ритм. Так. Ну, може там от десь... От як його розкрити секрет, як його просто просліджувати, цей ритм? Ну, не знаю, це такий... Я ще не дійшов до цих рецептів, да, творчості. Які очікування у вас від цього вечора? Які очікування? Ну, повна зала будинку архітекторів, ну, як мінімум, черги на вулиці. Ну, ми плануємо, якщо всі не зможуть потрапити, що якщо зал буде перебудований, ми через... Добудуєте? Да. Ні. Ну, та це ж нереально. Ми ще проведемо концерт, да. О 19-й буде перший концерт для першої, якби, та, а в 21-й годині ті, хто не попав на 19-й, ми для них зробимо другий повний зал буде. Так що... Зрозуміли. З нетерпінням будемо чекати. Пані Яно, ви які очікування хочете від цього вечора, на що розраховуєте, можливо, які наслідки від цього вечора? Чесно, насправді дуже хочеться, скучили трошки саме за такими більш масовими поетичними заходами, хочеться бачити людей більше. І, в принципі, саме тому у нас сольник, в якому беруть участь ще інші поети, тому що це дає можливість завжди залучити у тому числі і слухацьку аудиторію. Да? От, в даному випадку слухацьку, не глядацькому вірші, це про послухати, про відчути. От, і насправді хочемо започаткувати таку історію, взагалі музично-поетичну, і щоб вона стала у нас у будинку архітекторів постійною. От, якось так. Пане Максиме, пані Яна зазначила, що ви ще гратимете, так? Там, на чому саме гратимете, і як підбирали, можливо, музику під ці? Ну, це буде імпровізація. Я на гітарі буду грати, на електричній. Просто колись у мене був гурт свій, там десь 2010-2015 рік, Пальто Сорі Бенд. Ну, а зараз я просто буду видавати якісь звуки, щоб читання віршів не було таким нудним, там, монотонним. До речі, от в січні був вечір Дениса Лукіна. У нас є письменник, поет в місті.
І в нього був вечір, це квартира художника. Художника, да. Є у нас така локація класна за костьолом, якщо знаєте. І якраз от він мені тоді запропонував, я говорю, він каже, я буду читати своє, а от я хочу, щоб ти там мені підіграв щось таке. Ну от нам сподобалось, Денис теж буде от якраз завтра теж читати мої вірші, плюс свої якісь. Ну і от це, я думаю, що Денис, це от якраз він надихнув мені, нас, Яною, на проведення, да, на проведення вже. Не просто от хтось вийшов і читає так вірші, а так, щоб якусь там таку атмосферу створювали. З родзинками, да, так, да, провести, да, це все. Пані Яно, на вашу думку, чому необхідні такі вечори зараз? Ну, ви знаєте, по-перше, вони необхідні для того, щоб ми, мабуть, не втрачали сенси, да? І взагалі літературні заходи, тим більше от такі, скажімо, більш, ну, я не хочу сказати сучасною, тому що насправді це форма, яка існує досить давно, але актуальної форми, і вони дають можливість відчути щось для себе, зрозуміти і, можливо, подивитися на різні ситуації, на те, що відбувається не тільки своїми очима, а й очима іншого митця, і це дуже важливо. Ну і я ж не буду, якби це і так зрозуміла, да? Тобто такі заходи – це у тому числі і просування української творчості, мови також. Так. От, і творчості української, тому що на сьогодні ми насправді, ми будемо чесні, ми місто Дніпро, і дуже багато того, що з нами створено раніше, воно створено російською. І у цьому нічого такого немає, це життя, це нормально. Але отой факт, що ми поступово все ж таки перелаштовуємося і починаємо не просто писати, а й думати українською, це теж дуже круто. І дуже круто, коли ти бачиш і навіть там порівнюєш власну там творчість, яка була колись, та, що є зараз. І це на сьогодні дуже важливо. Взагалі класно, що ми поступово все ж таки назад українізуємося. Так, так. І це повинно відбуватися все ж таки саме таким чином. Людину неможливо примусити ні до чого. Бо коли людину примушуєш, вона природньо починає спротив. А коли це відбувається, ну, за рахунок того ж, через творчість, через саме якесь пізнання, це зовсім інша історія, і це дуже актуально і дуже важливо. Дякую. Сьогодні. Вхід за вільний донат, на які цілі збираєте, розкажіть, будь ласка. Ну, дивіться, насправді збираємо на книгу. Так. Все дуже просто. От, тому що вхід вільний, насправді, якщо у когось буде бажання задонатити, або може просто зробити предзамову книги офіційну, будемо тільки раді цьому. Тому що, знову ж таки, це важливо, це потрібно. От, а якщо буде щось зайве, то я думаю, що ми знаємо, куди задонатити. Питання в тому, що молодший брат Макса, він з 24 лютого 22-го року в лавах, він буває в найгарячіших точках, потреби завжди є, і ми гуртом завжди, коли є така можливість, допомагаємо. Підтримуємо. Да, підрозділ. Дякую. Пане Максиме, анонсуйте, запрошуйте слухачів, глядачів на ваш вечір. Приходьте завтра, 20 лютого, о 19:00 в будинок архітекторів на вулиці Грушевського, 1. Да. Буде поетичний вечір, буде близько 10 поетів Дніпра, які будуть читати вірші, дуже якісні, красиві, цікаві. Приходьте, ми вас чекаємо. Так, дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про музично-поетичний вечір «Лютий 51», який відбудеться у Дніпрі. В гостях нашої студії були директорка будинку архітекторів Яна Захарова-Куницька, поет Максим Бородін. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі. We'll be right back.